блядь, воздушная тревога началась. Так и не выпили, блядь. Заколебали, успокойтесь, остановитесь. Я в школі любив історію України, але про Чорне море мені таке не розказували. Смотрите, вот вы же все знаете, что и были вот эти украфины, которые копали Черное море. Они не просто копали, они в рабы взяли негров. И они заставляли негров копать. И ну, потом они потом над ними типа помолили, пощадили их и говорят, ладно, раз вы нам помогали копать Черное море, назовем его Черным морем, потому что ну, это все ну, это как знак благодарности. Знаєте, чому Київ втік з України? Дивіться відео. В Україні є тільки два формати. Це ті, хто трахає, і ті, кого трахають. Так от, бути трахнутим клоунами мені не дозволяє воспитання. А трахати свій український народ мені не дозволяє совість. Тому мені і прийшлося виїхати, для того, щоб у мене з'явилася можливість спасати тих, кто приговорен к смерти. Это молоко! Это молоко! Віталій Кім тролить сьогоднішню атаку москаликів. А я более чем уверен, что между Россией и Украиной был какой-то договорняк из-за Херсона. Ну так, Украина повертає собі Херсон, а Росія оставляється просто з Херсоном.